В ефірі програма «Як це було?» – короткий екскурс в минуле або чим жило місто в цей день у минулих десятиліттях. Дізнаємось про це із архіву новин телеканалу «Аверс». Нам є що згадати і є чим поділитись із вами, адже ми разом були свідками подій, про які йтиметься далі. З вами ведучий Дмитро Ураєв. Усім вітання на календарі 28 лютого. Ратнівський район Волині. Місцевість тут саме така, яку поети оспівують висловом «синьоока Волинь», маючи на увазі природні водойми, якими славиться наш край. Поблизу села Гірники розташовані відразу три озера – Радожичі, Мішане та Кісобул. Саме із озером Кісобул у 2005 році трапилась екологічна, ну, не катастрофа, але все ж неприємність. Через товстий шар льоду, який щільно вкрив поверхню водойми, вміст кисню у воді знизився до критичної відмітки, до майже половини від норми. І це склало загрозу екосистемі озера, риба могла просто загинути. А були часи, коли у тому озері навіть розводили форель. Нещодавно працівники санепідемстанції побували на озері Кісоболь, що розташоване у селі Гірники Ратнівського району. Вони встановили, що ця водойма знаходиться під льодовим покривом товщиною 25-30 сантиметрів, тому там мала кількість розчинного кисню, тільки половина потрібної норми. Ці фактори є загрозливими для існування риби. Це озеро є дуже специфічне. Незважаючи на те, що через нього протікає канал, входить і виходить, вода в цьому озері часто дуже має низький вміст кисню. І от ми відбирали проби 2 дні назад, і проби показали, що вміст кисню вміст розчинного кисню в воді даного водойму становить 2,8 і 3,8 мг% на літр. Це є загрозлива ситуація для того, що риба може загинути. Аби не допустити вимирання річкової фауни, на озері вже здійснюється контроль води. Керівництво комісії перевірки дотримання природоохоронного законодавства організовує прорубування лунок та встановлення в них снопів очерету. Ці заходи сприятимуть покращенню екологічної ситуації. Та навряд чи знову, як і колись, на озері Кісоболь будуть розводити царську рибу форель. Луцьк вже 3 роки без офіційно призначеного луцького міського голови. Від 3 лютого 2017-го, коли пішов з життя Микола Романюк, і до сьогодні. Є вирогідність, що восени ситуація зміниться. Хто буде серед кандидатів, нині можна лише здогадуватись. І наскільки гострою буде передвиборча боротьба, можна лише припускати. Точно не обійдеться без публічних виступів, презентацій, програм розвитку міста, критики опонентів та попередників. У 2006 році на посаду міського голови змагались добрий десяток претендентів, і ось тоді і відбувся круглий стіл за участю кандидатів, представників громадськості і журналістів. Претенденти на крісло мера тісно посіли один біля одного та заходились відповідати на запитання присутніх репортерів та редакторів. Судячи із наступних відеокадрів, зустріч проходила у теплій та дружній атмосфері. У такому складі кандидати на посаду Луцького міського голови збираються вперше. Зголосились приїхати на своїх авто чи прийти до будинку вчителя 10 із 14 борців за мерівське крісло. Задля того, аби за одним столом поговорити про так звані болєві точки обласного центру. Чи не найголовніший лейтмотив їхньої дискусії між собою та згодом із журналістами – заміна влади. Саме відсутність раціонального діалогу між нині діючою владою та громадою, хабарництво та корупція, енергозберігаючі технології, екології та житло для молодих, реформування ЖКГ, околиці міста, земля, дороги та під'їзди – ці нашумілі теми – основна ниточка, що єднає програми практично усіх присутніх кандидатів на посаду луцького мера. Щоправда, лунали й нові – затвердити статут міста, здійснювати кілька разів у рік громадську атестацію новообраних чиновників. Можливістю ж поставити запитання один одному ті, хто хоче посісти крісло міського голови, скористалися не всі. Решта не упустила момент обмінятися загальним звинуваченнями в корупції, без фактів. Зайшла мова і про те, чи видають в Україні мерівські дипломи. Бо, мовляв, набридло чути звинувачення у дилетантстві та непідготовленості самими кандидатами у мери. Хоча за спільним столом на деякий час борці за мерівське крісло зібралися, утім перемовин між собою, як заявили, не ведуть. Хіба що спілкуються як давні знайомі. Дехто закликав бути толерантними по відношенню один до одного у період передвиборчої кампанії. Що потрібно для того, аби влада
чула свій народ, реагувала на проблеми, покращувала життя громадянам. Зокрема, було б незайвим, аби і сам народ не мовчав. Адже, на жаль, сподіватись на сумлінність та ініціативність керівників владних департаментів доводиться нечасто. Отже, повинен бути налагоджений зворотній зв'язок, і тут стають у пригоді активісти, експерти та і журналісти відіграють не останню роль у створенні комунікації між владцями і народом. А ось як колись у Луцьку комунікували між собою експерти з Центру політичного аналізу. Про це у наступному репортажі. Щоб легше та нагляднше оцінити роботу нових владців, представники Центру політичного аналізу підготували презентацію, на якій чітко оцінили старання та промахи не тільки Луцького градоначальника Миколи Романюка, а й його команди. З точки зору політичних експертів, відновлення молодіжного кредитування, продаж алкоголю в радіусі 100 метрів біля шкільних закладів, невиплата заробітної плати працівникам електротранспорту та інші – це ті питання, які надовго повисли у просторі і часі. Михайло Шелеп, один з головних аналітиків, каже, ліберальний стиль міського керівництва та його непослідовність призводить до невирішення найголовніших соціальних проблем. Та прийшов до висновків. Я визначаю, що це є дуже частим, скажімо так, для міської ради, як на мене, за 100 днів забагато політичних питань. Тобто, на нашу думку, за 100 днів можна було більш краще попрацювати в соціально-економічному розвитку міста. Наступні організаційні кадрові питання, все ж таки тут депутати 100 днів цілих вирішували всі кадрові питання, але вирішили, затвердили регламент, хоча не остаточний варіант, як ми знаємо. І соціально-економічні питання. Ну, тут поки що ініціатив мало. Перші рішення – це ті, які були напрацьовані ще попереднім складом ради. Зі слів Михайла Шелепа, робота владців на комісіях незадовільна. Адже маса питань переноситься на розгляд сесії, що призводить до затримок та незручностей. Перший заступник мера Святослав Кравчук, користуючись нагодою, відстоював сторону свого керівника. Я б хотів би відмітити, що все-таки сьогодні є особиста заслуга Луцького міського голови. Це в тому, що ми маємо можливість проплатити виготовлення проєктної документації по сміттєпереробному заводі, і є домовленість про те, що в районі ДПЗ, той садочок, який сьогодні пустує, він буде переданий пенсійному фонду, і відповідно ми зможемо звільнити частину садочку, який знаходиться на вулиці Чехова, і буде мати ще одне вільне приміщення, яке зможе, дасть можливість, вірніше, поповнити бюджет. На рахунку нового мера є чимало здобутків. На думку чиновників, інтереси Лучан нове керівництво підтримує завжди. Звернення владців до президента України з приводу реформи податкового кодексу та присвоєння бандери національного героя – це не всі звершення нової влади, запевняє секретар міської ради Григорій Пустовіт. Як депутати міської ради почали працювати практично ще до першого засідання, і саме найскладніше це питання, з яким ми зіштовхнулися, це був для нас такий наріжний камінь нашої роботи, пробний камінь – це було формування тимчасових комісій. Нарешті учасники круглого столу прийшли до висновків, що владці мають ще можливість переглянути свою роботу та допрацювати незроблене. Далі про екологію міста і про її покращення. Кожен, мабуть, школяр, якщо трохи поміркує, навіть скаже, шкідливі викиди від транспортних засобів справді відчутно погіршують повітря у Луцьку. Тому, наприклад, перехід на електротранспорт, якщо говорити про транспорт громадський, справді видається потрібним, необхідним заходом з точки зору екології. Але то не єдиний спосіб вирішення проблеми. У лютому 2012-го всерйоз опрацьовувалась пропозиція замість звичайних маршрутних автобусів на дизельному пальному використовувати машини, обладнані газовими установками. Тільки з вигляду це звичайний автобус. Єдина його відмінність – балони на даху. У них знаходиться природній газ. Такий вид транспорту опісля усіх тестувань та замірів, зроблених спеціалістами, можна впевнено назвати екологічно чистим і випускати на рейс. Завдяки сучасному двигуну, який відповідає стандартам Євро-5, кількість шкідливих викидів в атмосферу знижено до мінімуму, підтверджують екологи. Усі необхідні заміри автобус пройшов на найвищому рівні. Ми бачимо, що по даних газоаналізатора викиди СО практично нуль. По СН там є відповідний процент, і це говорить про те, що можна розглядати цей вид транспорту з тим альтернативним паливом, значить, для того, щоб використовувати його в місті. Тому що завдання в нашому місті сьогодні добувати, щоб на наших вулицях був екологічно чистий вид транспорту.
Поки такий автобус експериментальний, однак сміливо можна сказати, що за таким видом транспорту майбутнє. Адже не можна упустити і економічно вигідний бік питання. Вартість природного газу при використанні в якості моторного палива нижча від вартості інших видів палива, розповідає директор транспортного підприємства Sunrise Юрій Девіцький. Цей фактор став одним із ключових у способі зробити піонерський крок у експериментальному напрямку пасажирських перевезень. Два місяці експлуатації цього автобуса по місту Луцьку довели, що дійсно це автобус економічно вигідніший, ніж автобус, який у нас працюють автобуси на дизельному пальному. Але це тільки одна сторона. Я думаю, що це автобус в першу чергу, за такими автобусами майбутнє, тому що автобус, який працює на газу, це нешкідливий автобус, в нього немає таких шкідливих викидів. Економічно-екологічний транспорт дозволить не лише не дихати шкідливими викидами в атмосферу, але й зберегти вміст гаманців усіх мешканців міста. Оскільки з постійним підвищенням цін на пальне, вартість проїзду у транспорті можна буде утримати. Споживання газу вартує значно менше, ніж споживаючи дизельне паливо, дизельне пальне. І відповідно жодної розмови не може бути, якщо ми запровадимо в Луцьку ось такі автобуси на метані, жодної розмови не може бути з перевізниками з приводу підвищення тарифів на проїзд. Тому я закликаю усіх перевізників долучатися до того, щоб купувати автомобілі на метані. Це значно дешевше в експлуатації, це значно чистіше для нашого міста. І на сам кінець ще один фрагмент телеспогадів, літературна презентація українського поета, прозаїка, літературного критика, заслуженого діяча мистецтв України Василя Слапчука. Лютий 2005 року. Василь Слапчук має безліч нагород, премій та відзнак, і не лише українських. Є навіть у переліку нагород і одна антипремія. Її назва «Золотий хрін» за найгірший опис сексу в українській літературі. Варто сказати, що Василь Слапчук – людина не лише талановита, і йому притаманний справді тонкий гумор, який простежується у його творах, навіть серйозних та драматичних. «Дикі квіти» – назва нової книги Василя Слапчука, яку презентували у науковій бібліотеці. Цей роман складається із трьох частин, у якому описується світ сім'ї – жінки, сина і чоловіка-романтика. Назва збірки, за словами автора, це узагальнення прекрасного із деяким ганджем. Назва вона не може звести до та кристалізувати якусь формулу вкласти, бо це, мабуть, навіть і не цікаво, але мабуть, назва повинна відповідати твору якомусь, може, не геть глибинному тому змістові, але якусь напрям давати, принаймні думання, мислення. Це якийсь образ певний, так щоб це не було поверхове, бо це все-таки не тільки про сімейні проблеми, це якісь про стосунки чисто людські, якісь духовні, тобто щось тонше, то не тільки квіти, а ще якби запах, чим ми дихаємо. Цікаво, що книгу планували представити ще у листопаді 2004 року, та через революцію презентацію відклали. Наклад теж не розрахований на масового читача. Всього 2000 примірників. Василь Слапчук вважає, що романом зацікавляться люди, які полюбляють думати. Ще вчора новина, а завтра вже історія. Її змінити неможливо, але порівняти факти минулого і зробити висновки на майбутнє – оце цілком ймовірно. Ви дивились випуск програми «Як це було?» – щоденну хронологію минулих подій в репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами був Дмитро Ураєв. До наступних спогадів.